Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю. В эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационный вечер. А следующие полчаса мы будем говорить о самых актуальных новостях, которые появились в информационной повестке дня. Разведение войск на Донбассе. Быть или не быть? Вот в чем вопрос. И что с оккупированным Крымом? С вами я, Гульсум Халилова. Поехали. Поліція зі стріляниною зупинила ветеранів на Луганщині. Ті прямували до місць розведення сил. Кремль ще остаточно не підтвердив участь у нормандському саміті. Речник Путіна точно не відповідає. Україна має кілька сценаріїв завершення війни. Політологи і навіть продюсери пишуть свої плани. Гость студии Игорь Лапин, народный депутат Украины 8-го созыва. Витаю. Добрый вечер. На одном из блокпостов к Золотому полиция открыла предупреждающий огонь перед ветеранами. Давайте посмотрим, как это было. В эфире АТР командир подразделения Нацгвардии Максим Жорин, который находился на месте событий, прокомментировал это происшествие. Давайте послушаем его прямую речь. Жодної зброї у активістів, ветеранів, волонтерів, які їхали, не було. Це видно і на відео, це знають і зафіксувала і в тому числі і поліція, яка там була. Тобто жодної зброї не було. Але тим не менш охоронці чомусь вирішили застосувати зброю. Були команди до бою, тобто взагалі відбувалися такі абсурдні речі. Мы слышали команды до бою от представителей полиции. Как вы восприняли эту ситуацию? Дивіться, давайте ми все-таки по порядку. Хто може заборонити громадянину України їхати з пункту А в пункт Б на територію України? Ніхто. Тоді в мене виникає питання, з якого пна поліція заборонила громадянам України їхати з пункту А в пункт Б? Провокація? Так, звичайно, це провокація. Другий момент. Мотивування діставання зброї і взагалі примінення навіть попереджувального пострілу. Чи була загроза відібрати зброю у працівника поліції? Не було. Ми цього не чули, ні в заявах, ні по відео не бачили, ні від кого. Не було. Отже, з якого пна тоді працівники поліції діставали зброю і приміняли її, наприклад, там, як говорили там деяких ЗМІ, вже говорили, що там працівник поліції дістав зброю табельну, направив в обличчя одному з хлопців. Ви знаєте, я вам скажу так, навіть в умовах війни не прийнято було направляти зброю на людину, якщо ти не збираєшся стріляти. От просто, якщо ти не збираєшся стріляти, то не направляй. Це провокація. Це чистої води провокація, тому що військові знають, якщо зброя направлена на тебе, ти маєш право валити. Вже не важливо, хто там стоїть з тої сторони. Тому що є така річ, як психологічний фактор. Людина, яка пройшла війну, вона розуміє, зброя направлена на тобі в обличчя, тягне за собою наслідки. Правильно? Правильно. Отже, працівник поліції порушив вимоги певних статей. Якщо ми говоримо про те, що зброї ніякої в хлопців, які їхали з пункту А в пункт Б, не було, значить тут же є явний момент перевищення службових повноважень. Звичайно, що зараз там на ногу наїхали автобусом. Почекайте, наїхали автобусом на ногу, є водій, адміністративний протокол. Ми кожен раз будемо діставати зброю, коли один авто знову ж таки, а чого наїхав на ногу? Напевно, хтось виліз на дорогу. А якого типу виліз на дорогу, там, де їздять автомобілі? Розумієте, тут можна розбиратися досить багато. Але... добровольцы же ехали с пункта А в пункт Б, чтобы протестовать против разведения войск на Донбассе. Давайте вернемся к этой теме. Прежде я хочу просто предложить нам посмотреть карту, где именно, собственно, планируется проведение разведения войск. Вот давайте посмотрим. Заплановане розведення в Золотому – це 3 кілометри. За планом, сили мають відійти на відстань 1 кілометру вглиб від лінії розмежування. Розведення має відбуватись дзеркально. Так само сили ООС з одного боку та росіяни й представники незаконних збройних формувань з іншого мають відвести свою техніку й особовий склад у районі Петрівського, що на Донеччині.
Ну вот экс-президент Украины Петр Алексеевич Порошенко говорит, что разведение войск – это потеря 30 населенных пунктов Украины. Так ли это, как вы считаете? Дивіться, Ви за или против разведения? Звичайно, я проти, тим більше я хотів би наголосити, ніякого розведення немає. Є відведення українських військ з своїх позицій. З тих позицій, які здобувалися кров'ю, потом і лопатами, вибачте на слові, під обстрілами, які ми сьогодні займаємо. На 424 кілометрах ділянки фронту пропонується відвести там від 1 до 10 кілометрів наші підрозділи. Я маю дуже багато уявлення, що відбувається на лінії фронту, тому що фактично весь фронт об'їздив, окрім там певних ділянок, де я дійсно не був за ці роки. Давайте подключим к нашей беседе Игоря Романенко, военного эксперта, генерала-лейтенанта, и продолжим. Алло, здравствуйте, слышите ли вы нас? Здравствуйте, я вас слышу. Скажите, поддерживаете ли вы разведение войск на Донбассе, за ли вы, против ли? В принципе, надо определиться для каждого гражданина у нас, ну и попытаться разобраться, что делает президент как верховный главнокомандующий со своей командой и вооруженные силы и силовые структуры, двигаясь по пути мира. Если мы этого хотим, значит, нам надо пройти Минские угоды, Минское соглашение в интересах Украины, я подчеркиваю, это в интересах. Если это получается, значит, достигнуть того, чтобы достигнуть мира на этой части. И если нет, значит, надо принять решение перейти к другим пунктам, которые тоже, так сказать, обговариваются. Мы возвращаемся к тому, что начинаются Минские соглашения, состояние установления, прекращения боевых действий и установления тишины. Это можно сделать в условиях тех обстоятельств, которые имеем на линии соприкосновения, ведения боевых действий, путем отвода. Если каждая сторона отойдет на 1 километр, 2 километра, это уже на пределе действия снайперов, от которых потери в последнее время у нас наибольшие. Пане, я просто... Да, можно я уточню, извините, я перебью, можно я просто уточню вашу позицию? Не разведение, а отведение. Ну, надо посмотреть, во-первых, как это выполнено по станице Луганской. Причем они отошли на большее расстояние, чем мы. Это тоже опускается. Готовится, значит, Золотое и Петровское. Странно, что Порошенко так характеризует эти ситуации, потому что он а сейчас, значит, команде президента и президенту и силовым структурам приходится это выполнять, если двигаться по Минским соглашениям. Но в Петровском это выполнено, тишина наступила, силы отведены. Значит, конечно, есть ризики, война есть война. Есть опасения мирных жителей, но и показывали, что на эти территории продолжает, так сказать, действовать администрация украинская, как власть, и заведены туда полицейские. При необходимости готовы быть задействованы. Я все-таки хотела уточнить. Вы меня слышите? Да, я все-таки хотела уточнить, вы просто долго говорите, но я все-таки хочу конкретизировать. Вы все-таки, я так понимаю, за, да, разведение войск в Золотом и в Петровском? Я за то, чтобы, я уже сказал, начиналось с того, что пройти по Минскому соглашению, чтобы выполнять первый пункт, вот его реализация, разведение войск, обоюдное, безусловно. И поэтому он там перечислял пункты, но только делается с одной стороны, с нашей, которая вот будет отводиться. Но это значит сдача. Это значит, вооруженные силы отошли, полицейские там находятся, администрация там находится. Понятно. Но то же самое делают боевики. И причем у них там населенные пункты, посмотрите, какие серьезные. И Донец, и Горловка там сейчас и так далее. Понятно, спасибо. А почему делается так? Да спасибо. Игорь Романенко, военный эксперт, генерал-лейтенант был с нами на прямой связи. Ну что ж, генерал-лейтенант, он за разведение сил. Я б йому задав питання, жалко, що не було в мене такої змоги. Ну, перше, відверта брехня і маніпуляція. Пане офіцер, майте честь, зізнайтеся в цьому. Доповідаю. Перше, сепари під станицю Луганську з висоти князя Ігоря ушли, а та окрепрайон не ушли. Тому не треба нас дурити. Це перше. Друге.
Скажіть, будь ласка, в якому пункті Мінських угод зафіксовано розведення військ? Що ви зараз вдурите людей? Є питання припинення вогню. Відведення військ не існує в жодному пункті. Жодних домовленостей, навіть переговорщиків, непереговорщиків і так далі. Де ви це взяли? Це друга брехня. І саме головне, на чому хотілося б звернути увагу. Умовою припинення війни, будь-яких ось процесів, було питання припинення вогню по всій лінії розмежування. Не в Золотому, не в окремо взятому пункті Петровському, по всій лінії. І це завжди ми вимагали будь-які переговори після повного припинення вогню. Пане Романенко, ви звідки взяли, що були якісь домовленості щодо Золотого чи щодо Петрівського, якогось ділянки? А на якій ділянці? 5 кілометрів чи 10 кілометрів вас цікавить припинення вогню? А нас Игорь Романенко слышит, если я не ошибаюсь. Алло, слышите? Значить, смотрите, я хочу сказати відносно того, що в станиці Луганській це віддається як приклад. Потім ще залишилось 2 локації. Треба подивитися, як це буде відбуватися в цих локаціях. І приймати рішення, якщо буде тижневе зупинення вогню, якого ми прагнемо, то треба буде вести розмову про роз'єднання, взаємне роз'єднання, це підкреслю, по всій лінії розмежування. Ще раз наголошую, в станиці Луганській ми відійшли, сепари на висоті князя Ігоря залишилися. Наголошую далі, на якої... Да, ну, ви будете говорити, що завгодно. Треба пройти, подивитися, є зйомки відповідні і так далі. Ще раз наголошую, в якому пункті Мінських угод чи будь-яких вказано, що умовою є розведення військ? Назвіть мені хоч один. В першому пункті сказано, що зупинити ведення бойових дій. А де розведення військ? Ви ж генерал, ви ж знаєте різницю між розведенням війська і припиненням вогню? Припинення вогню – це є припинення вогню. І на якій ділянці ви вважаєте дієвим... Та ви будете говорити все, тільки щоб зруйнувати всі пункти і сказати, що це неможливо. Ми бачили гасла, які проводились на відповідних там демонстраціях. Перераховуються всі польські мізки, це ні і так далі. Так тоді треба сказати одним словом, ні в цьому Мінським угодам і треба переходити до іншого. Але це думка частини. А ми хочемо пройти і досягнути миру. В Мінських угодах немає розведення військ, пане генерал. Розсуждали таким чином, як робите зараз ви. І це в нікуди. І треба чи пройти і реалізувати, чи його відкинути і працювати по іншому плану. Пане генерал, в Мінських угодах немає пункту розведення чи відведення військ в односторонньому чи в будь-якому порядку. Ви не чуєте. Ви нікого не чуєте. Я вам кажу, це реалізація першого пункту, тобто зупинення введення бойових дій. Шляхом відведення війська? Розведення, тому що я пояснив чому. Що якщо відійти на таку відстань, то зброя неефективна. Це ви зараз... Пане генерал, я вам скажу, можливо, ви не знаєте. Тричі одне і те ж повторили. А тепер я кажу далі, що проводити вибори можуть проводити на територіях без збройних загонів. А ми зараз не говоримо про вибори. Їм треба відходити далі до кордону з Росією. Розумієте? І вони це знають. І тому Лукашенко пропонує, що там білоруси стануть на кордоні. І це, так ви хочете сказати, що погано, що приберуться озброєні ці загони російсько-сепаратистські, і вони відійдуть до самого кордону? Слухайте, ну ви ж не підмінюєте поняття, ну пане генерал. Спасибо. Спасибо большое. Игорь Романенко, военный эксперт, генерал-лейтенант, был с нами на прямой связи по телефону. Ну, знаете, у меня тут возникает такой вопрос. Даже если разведение войск состоится, да? Та він не розуміє одного, що дальність польоту міномета 120 мм більше 5 кілометрів. Ну, про що говорити? Ну, я не знаю, який він генерал, ну, хай піде в поля. А кто может гарантировать, действительно, СПГ, АГС, да, там зенитные комплексы, гранатометы? Кто может гарантировать, что завтра, послезавтра умовою Мінських угод, взагалі будь-яких перемовин в подальшому, було припинення вогню. Не в Золотому, не в Петровському, не в станиці Луганської, а на 424 кілометрах. От є умова. Сьогодні нам її намагаються підмінити якимись окремими населеними пунктами. Ви знаєте, чому Золоте? А ви подивіться, куди контрабас іде. Ви знаєте, чому станиця Луганська? А ви подивіться, куди контрабас іде. А ви знаєте, чому Петровське? А ви подивіться, куди контрабас іде. От і все. Тому на сьогоднішній день, от сама суть.
Стоять Збройні сили України, стоїть поліція, блокпости, потім Збройні сили, потім сепари. Їде фура з контрабандою, поліція не може пропустити, бо далі Збройні сили все рівно не пропустять. А тепер, якщо ми їх міняємо місцями, що відбувається? Я їду куди на фурі з сигаретами? В станицю Луганську. Мене пропустять вояки? Пропустять, бо я ж їду по Україні. Кому выгодно разведение войск тогда? А от тим, хто хоче цим питанням займатися. От і все. Це один із. Я не кажу, що це єдина структура, якій це вигідно. Але той, хто контролює контрабанду, ми знаємо, що нещодавно були затримані і військовослужбовці, і працівники правоохоронних органів, пов'язаних з контрабандою. Тільки щось ми чули про затримання, але так тихенько нічого нема. Як будь-то у нас нічого нема. Ще другий момент. Не забувайте, що на сьогоднішній день президент Зеленський скасував своїм рішенням, видав указ щодо спрощення процедури переміщення, в тому числі і товарів. Ми знову вертаємося на круги своя. Для Росії агресія має стати наддорогою. Наддорогим має бути для неї Крим, електрика, вода в Криму і так далі. Наддорогою має бути утримання Донбасу. Якщо ми це не зробимо, то все ляже на наші плечі. І не треба мені розповідати про те, що ми відійдемо на кілометр, і це вже снайпер не стрельне. Снайпери лазять, навіть в тил можуть залізти. Якщо ви просто забули, що таке бойові дії, виходячи з вашого звання. Тому, ще раз наголошую, пану генералу потрібно хоча б з'їздити туди і подивитися локацію. Говорити по телефону, по телевізору, дивлячися інформацію, це може будь-який експерт, вибачте, але треба не бути великим експертом, щоб зрозуміти, ми зараз в односторонньому порядку відійшли в станиці Луганській. І це є факт. Можливо, десь якісь окремі позиції вони віддали, але вони інших вирили купу. Аналогічно Золоте і Петрівське. Те, що хлопці-добровольці поїхали, дивіться, я вам скажу так. Рух опору капітуляції, ми зробили заяву в якому контексті? Що якщо Збройні сили відходять, вони ще не відійшли. Тому сьогодні туди їхати, я вважаю, скажімо так, це рішення Білецького і ветеранів, це їхнє рішення. Але ми заявили як? Відводять війська, це перша умова. Друга умова. Обстріли і сліпе ОБСЄ в упор нічого не бачить, так як воно з 2014 року нічого не бачить. Коли це буде? І третя умова – це те, що місцеве населення має звернутися до нас за захистом. Ми ж не можемо прийти туди голі босі і думати, що ми там навредимо. Давайте подключим к нам в эфир Татьяну Попову, заместителя министра информационной политики в 2015-2016 годах. Татьяна, здравствуйте, слышите ли вы нас? Доброго дня. Да, добрый вечер. Татьяна, ну что ж, вы за или против разведения войск на Донбасі? Я за те, щоб спробувати, але якщо будуть обстріли, звісно, ми маємо припинити розведення. На якій ділянці обстріли? А скажите, вот действительно... Якщо будуть обстріли в тих містах, де ми розводимо. Ага. Я чула, що зараз навіть десь близько Золотого стріляли. Звісно, якщо будуть обстріли, ми маємо припинити розведення. Угу. А кто действительно, если не будет, допустим, обстрелов, если после обстрелов, после разведения, кто может гарантировать, что завтра или послезавтра эти обстрелы со стороны оккупационных войск снова не состоятся? Потому что мы же видели уже много раз, что режим тишины постоянно нарушался. Якщо там буде порушено режим тиші, то відповідно розведення має припинитися. Наскільки я пам'ятаю, була домовленість, що 7 днів без обстрілів і тільки після того можливе розведення. У мене одне питання, чи відомо вам, можливо, я перепрошую, хто з ким домовлявся щодо розведення? Пристайко з представниками ЛНР? Розведення було домовлено ще в 2016 році. Ні, зараз. Золоте, Петровське. В 16-му році говорили про припинення. Це було все підписано в 2016 року. Ви були тоді представником коаліції, і ваш президент погодив це розведення в 2016 році. Я хотіла також вас запитати, якщо ви кажете, що місія ОБСЄ така сліпа, чому, коли ви були депутатом від коаліції провладної, чому ви тоді там не зробили заяву проти ОБСЄ, не припинили її роботи в Україні? Я вам можу дати дуже чітку відповідь. Так. Підпишіться на мою сторінку в Фейсбуці, і ви побачите, скільки я про це говорю з 2014 року, ще будучи в окопах. Ні, говорити і писати в Фейсбуці – це одне. Написати офіційну заяву в ОБСЄ. Ви писали офіційну заяву? Я звертався до них через засоби масової інформації. Ще раз наголошую, ОБСЄ з'явилося... Послухайте мене. Я в 2014 році. Ще в 2014 році. З 2014 року включно. ОБСЄ з'явилося ж
Ви знаєте, що там, де з'являється ОБСЄ, назвіть хоч, ну я не знаю таких, можливо ви знаєте, хоч один конфлікт, який був припинений за участю ОБСЄ. Вони вперше з'явилися в Нагорному Карабасі, потім ОБСЄ було в Придністров'ї. ОБСЄ пані Таліавіні підписувала в Грузії абхазьку ситуацію від імені ОБСЄ. ОБСЄ підписували нам Мінськ-1 5 До речі, вересня. в Грузії не стріляють. Якщо ви не в курсі, в Грузії давно не стріляють. А що, конфлікт припинився, Абхазія повернулася? Конфлікт не припинився, але тоді... Це шлях до заморожування конфліктів. Всі конфлікти, де брала участь ОБСЄ, не припинилися і не закінчилися воз'єднанням території. Скажіть, а ви хочете, щоб конфлікт продовжувався і вбивали українців? Ви хочете воювати до останнього українця? Ні, ну ви знаєте, можна в принципі десь так по Житомир відступити, ну то ж теж буде розведення, тому що ураган летить 400 кілометрів, більше 40 кілометрів. Ніхто не збирається відступати по Житомир. Але ваш президент, той коаліції, в якої ви були, упогодив це відведення в 2016-му. Визнайте свою помилку або скажіть, що Порошенко дуже сильно помилявся. Перше, вам хочу сказати, в 16-му році умовою відведення військ було припинення вогню по всій території лінії фронту 400 кілометрів, а не конкретно Золоте чи Петрівське. Тому мені нема за що визнавати помилку. Це перше. Другий момент. Я не був учасником переговорів, відверто кажу, ну не був. Не було в Фейсбуці чи десь там в засобах масової інформації про Золоте і Петрівське. А в якому комітеті ви були, вибачте? Правової політики і правосуддя. Ну, до цього ви воювали в Айдарі. Тобто після того, як ви стали депутатом, ви перестали опікуватися питаннями, чому домовляються таким чином? Тому що зараз виконується строго те, що домовилися в 2016 році. Ще раз кажу, не було в 2016 році умовою розведення військ, припинення вогню в Золотому чи в Петрівському. Говорилося завжди на всіх 400 кілометрах. Ну, на що ви зараз, ну, от ви кажете, от було. Ну, тому що зараз виконується те, що було підписано в 2016 році. В 2016 році не було підписано умови припинення вогню в Золотому і Петровському. Ну, саме Золоте, Петровське, Станиця Луганська. Це умови розведення, а умовою розведення було припинення... Вони були підписані при ОБСЄ в Мінську в 2016 році. Ще раз вам повторюю. Ще раз вам повторюю, умовою розведення військ в Золотому, Петровському і Станиці Луганської були підписані за умови припинення вогню на 400 кілометрах, а не на 2 кілометрах чи не на 3 кілометрах. От і все. Ну ми з вами говоримо зараз як сліпий з глухим. Ну відміть, достаньте, покажіть, що ви, якщо ви так і впевнені. Я знаю, що завжди і заяви були офіційно. Припинення вогню на всій лінії фронту, а не в селі Петровське. Ви були в владній коаліції. Опять були. Перечитайте. Все, ну я вас зрозумів. Ви працювали в інформполітиці і скажіть, будь ласка, чому ж ви так не повідомили нам? Я звільнилася звідти і сказала, що депутаты від вашей партии нападали на журналистов. Спасибо большое. Татьяна Попова, экс-заместитель министра информационной политики, была с нами на прямой связи. Но, если честно, знаете, у меня такое ощущение, но мне кажется, что сомнительная история, что нынешние действия, нынешние команды как-то скидывают на вот какие-то действия предыдущей власти. Это не вызывает каких-то вот опасений? Дивіться, ну я вам скажу так, сьогоднішня команда не має чіткого плану дій. Але є мета будь-які проблеми вішати на когось. Та от ви були у владі, і що, я був учасником переговорів? Ні. Ну так давайте спитаємося в Кучми, хто там тоді ще там був учасниками переговорів. Так само, а от Мінськ був підписаний за погодженням, тра-та-та. Я відкриваю Вікіпедію. Мінськ підписаний 5 вересня, представники Мінської підгрупи, Кучма, там, Таліавіні і так далі. А коли Кучма отримав статус представника президента в цій переговорній групі? 8 вересня, тобто через 3 дня. Отже, питається в тій задачі. Не треба мені вішати на голову те, де я не брав участь. Да, о прошлом можно говорить действительно очень много. Я все-таки хочу говорить о настоящем и о будущем. Давайте все-таки мы на крымско-татарском телеканале, нас смотрят сегодня в Крыму, и я все-таки хочу вернуться к теме Крыма в том числе. Потому что сегодня наши коллеги, журналисты спросили у президента Владимира Зеленского, есть ли у него формула по возвращению Крыма. Давайте послушаем, что ответил Зеленский. Зараз немає цієї формули. Це дуже складна історія. Ви знаєте, що тут Україна, на жаль, поки що я повинен констатувати, на жаль, Україна сама не впорається. Потрібна допомога наших міжнародних партнерів. Повинна у нас бути ще потужніша армія.
Ну, вот такой ответ президента Зеленского. Ну, ви знаєте, публічна відповідь чесна, що він не знає формули, як повернути Крим. Але давайте подивимося, що за кадром. За кадром ми маємо електроенергію в Криму. З території України. Подождите, какое электричество? А ви що, хочете сказати, що підприємства Фірташа зупинилися? Вы имеете в виду «Титан»? Так. «Титан» продолжает работать на территории Крыма, но, насколько мне известно, электричество с материка в Крым не Ви поставляется. знаєте, я вам скажу, незважаючи на те, що я був в минулій коаліції, я завжди критикував пана Демчишина, який підписав договір на поставку електроенергії в Крим з федеральним округом Російської Федерації. Мало того, ще й ціну в рублях забив. От. І я це говорив... в 16-му? Та це ще, по-моєму, в 15-му. Я, если не ошибаюсь, этот договор истекал 31 декабря 2015 года. Ні, значить, цей договор закінчився тоді, коли ми завалили вишки. Невідомі стурбовані громадяни завалили вишки, і цей договор ми якимось чином прекратилося. Да. На сьогоднішній день ми чуємо розмови представників команди Зеленського, наприклад, налагодити залізничне сполучення з Кримом. Ми чуємо питання, переговорні позиції щодо постачання води в Крим. Тобто це є такі речі, які сьогодні вкидаються в інформаційний простір держави для того, щоб, ну, напевно, вивчити терпимість суспільства до цих тез. Ми бачимо, що там має бути налагоджуватися сполучення, там зупинки там будувати, транспорт і так далі. Сейчас говорят, границу строят с Крымом. Так от, я до чого веду. Тобто, на сьогоднішній день ми бачимо дії, які, скажімо так, завуальовані, і тим не менше ми їх вже починаємо бачити. Що я хочу сказати? Це моя особиста позиція. Я був одним із ініціаторів економічної блокади взагалі тоді ще, як ми виходили в 2015 році. От, А вы были на Чангаре? Так, був. Да, Ми я якраз... там была, я вас просто не видела. Ну, от ви знаєте, айдаровський прапор бачили? Я вам фотографію покажу. Айдаровський видела, конечно. От то я і був. Я там якраз і був. Все, понятно. Ми якраз цю акцію, по-перше, першими ми цю акцію започаткували. Тоді ще був законопроект, мною написаний, поданий до Верховної Ради щодо економічної блокади окупованих територій. Зокрема, це стосувалося Крим. Тоді приїжджали представники кримсько-татарського народу, і Джемільов, і Чубаров були. Так, і ми там спілкувалися і так далі. До речі, в нас в батальйоні Айдар теж було дуже багато хлопців з Крима, тому це було нам дуже близьке. І ми разом з ними, до речі, там були. Так от я до чого просто веду. Що на сьогоднішній день ми розуміємо, що ці всі починання, навіть я пам'ятаю, як люди казали, хлопці, ми потерпимо, головне, щоб їм було гірше. Розумієте? На сьогоднішній день ми бачимо, що це все рушиться. І я не здивуюся, якщо в нас завтра почнуться економічні зв'язки, тим більше ми вже починаємо купувати електрику в Росії. Я не здивуюся, якщо аналогічні зв'язки підуть через Крим. І в цьому контексті, ну, моя душа це не сприймає. Навіть будучи в коаліції, я завжди це критикував, завжди виступав проти таких речей. Тому що на сьогоднішній день немає війни солдат проти солдата. Російська держава намагається нам економічно нас перемогти. Вот и все. Завтра в эфире телеканала АТР будет особенный марафон. О чем же, спросите вы? Не будем томить, давайте просто посмотрим, о чем. 10 жовтня о 10-й прес-марафон з президентом України Володимиром Зеленським. Очільник держави відповідатиме на запитання журналістів протягом усього дня. Медійників пускатимуть групами по 7-10 осіб. Групи змінюватимуть одна одну щопівгодини. Місце проведення – Київ Фуд Маркет, що українською перекладається як «Київський ринок їжі», чим пригощатиме президент. Дивіться завтра із 10-ї ранку на АТР. Пряма трансляція, включення журналістів АТР. Ну что ж, как мне сообщили наши коллеги, я там буду завтра в 14:55 встречаться с президентом Зеленским. Что бы вы у него спросили, будь на моем месте? Щоб я в нього спитався, ну нехай би він озвучив, з чим він поїде в нормандський формат. Яка в нього стратегія? Сьогодні ми бачимо лебідь, рак і щуку. Ми сьогодні бачимо Пристайка, який почав розбиратися з приводу розведення військ. Ми сьогодні бачимо міністра оборони, який замість того, щоб стати на які позиції відведе, в які поля відведе Збройні сили, він сьогодні починає говорити про те, що тактично чи стратегічно мислити. Ми бачимо сьогодні великого фахівця пана Хомчака, фахівця в області Іловайської битви. Тому я би в нього спитався, з чим поїдеш, що будеш просити в Путіна, це ми поймемо. А от з чим поїдеш, я б спитав би. Игорь Лапин, народный депутат 8-го созыва. Спасибо большое. Ну, а я завтра буду не в этой студии, а буду у президента Зеленского. Там увидимся. Оставайтесь с Первым Крымско-Татарским.
Или проект «Мост